8.30 ранку. Знову до вашої уваги новини міста та області у випуску ТНМ. В студії «Ліве» сьогодні працює Євгенія Голубова. Мої вітання. Тривають ремонтні роботи на трасі Т-1508. Якість виконання робіт подивився президент України Петро Порошенко. Калинівка, Снігурівка, Березнегувати. Протяжність цієї дороги – 48 кілометрів. В 2017 році було закінчено повністю ремонт по вирівнюючому шару. В цьому році майже закінчений верхній шар Шема-20. Залишилося нам 1 кілометр 50 метрів. І ще не зроблено благоустрій узбіч і зупиночних комплексів. Я думаю, що ці роботи будуть зроблені протягом місяця. Ми завершимо вже повністю. Ще десь місяць ми плануємо на перевірку повністю якості, залученням дор якості державної установи. Ця дорога обійшлася у 509 мільйонів гривень. Це результат митного експерименту. І лише за рахунок цього експерименту. В 17-му році лише для цієї дороги надійшло 204 мільйони. Це більше. І всі інші джерела. Державний бюджет, місцеві бюджети, все. Це за рахунок президентського експерименту надійшло. І сьогодні мешканці мають дорогу. Жителі прилеглих до траси сіл діляться враженнями від нової дороги. Да, ми дуже задоволені, тому що ви розумієте, що таке дорога. Це для нас як повітря. Яка вона була півтора року тому назад, це сплошні були вибоїни, і ніякий жодний інвестор не мог сюди зайти, тому що ви ж розумієте, це стратегія розвитку нашого району, це крок у майбутнє. Мобільні габаритно-вагові комплекси відстежуватимуть перевантажені вантажівки. На черзі перевірка якості дорожнього покриття. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Працівники відділу боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, спільно з Державною міграційною службою Миколаївської області в рамках проведення цільових профілактичних заходів з умовною назвою «Мігрант» затримали громадянина Грузії. Правоохоронці встановили, 30-річний іноземець, раніше засуджений за квартирні крадіжки, після звільнення може знову чинити протиправні дії. Як тільки чоловік вийшов на волю, його заарештували. Правоохоронці звернулись до управління Державної міграційної служби Миколаївської області щодо депортації мігранта за межі України та заборонити йому подальший в'їзд. Вознесенський міськрайонний суд розглянув звернення і ухвалив рішення про депортацію іноземця. Заборона в'їзду триватиме 3 роки. Зараз громадянин Грузії знаходиться у Вознесенському пункті тимчасового перебування іноземців та осіб без громадянства. І на цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обіду о 13:30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.